Все, що ми відчуваємо, бачимо навколо – це і є хімія. Навіть ми самі складаємось з хімічних речовин, які реагують між собою. Кожен з нас познайомився з хімією ще в школі. Доктор технічних наук, кандидат хімічних наук, професор Ірина Миколаївна Курмакова своє життя вирішила пов'язати з хімією ще зі шкільних років. Хімія в моєму житті з'явилася у 7 класі, коли ми почали її вивчати. До 7 класу взагалі це була якась таємниця, ми тільки бачили хімічний кабінет і зачинені двері, тому що малих туди не пускали. І взагалі у мене була дуже улюблена математика, якою я займалася і захоплювалася. Але коли нас допустили до святая світи хімічного кабінету, ми побачили, що там є дуже багато чого цікавого, різні речовини, досліди, таблиця, елементи. І якось це захопило. Завдяки своїм знанням Ірина Курмакова не переживає, коли вдома закінчується побутова хімія. Адже вона може зробити миючий засіб з елементів, які є в кожному домі. Коли закінчуються якісь засоби вдома, наприклад, мийні, то завжди можна використати знання і застосувати хімію, якось її, наприклад, наліт вапняний можна зняти звичайним розчином оцтової кислоти або лимонної кислоти, яка завжди є на кухні. Ірина Миколаївна каже, що завжди вірила в кохання з першого погляду. Хоча й розуміє, що люди закохуються завдяки хімічним реакціям в організмі людини. Коли людина захоплюється, то змінюється співвідношення речовин, наприклад, збільшується концентрація дофаміну. Але ж залишається питання, чи спочатку збільшується концентрація, а потім людина закохується, чи людина закохується, а потім збільшується концентрація. Це ще невідомо науці. Я думаю, що ні. Погодьтесь, неможливо уявити хімію без експериментів. За словами Ірини Курмакової, найулюбленішим експериментом серед студентів є хімічний вулкан. Ми проведемо хімічний дослід, розклад амоній дихромату, який також називається хімічний вулкан.